Шестиметровий вертеп, в якому все оживає, рухається, можна побачити у Чернівцях. Змайстрував його настоятель одного з римо-католицьких храмів. Інтерактивна різдвяна шопка стала не лише окрасою костелу, а й туристичною принадою. Як усе працює, дізнавався Іван Сірецький. Отець Кшиштоф запускає механізм, який змушує фігурки у вертепі оживати. За мить у шопці гойдається колиска з малим Ісусом. Навколо неї кружляють царі та пастухи, а поруч співають пташки, працює водяний млин. Різдво Господнє, то мені така асоціація з рухом, що Бог приходить в світ, входить в цей світ, і так має так бути і теж в цій декорації, в тому вертепі. Таку шопку тут встановлюють уже 6 років поспіль. Настоятель має технічну освіту, тож усі пристрої збирає власноруч. Парафіяни ж допомагають із декораціями та новими фігурками. А на встановлення всієї конструкції потрібно близько тижня. То, що завжди не мусить поламатися, не працювати так, як треба. Ну, але то є такі, потім є радість, якщо удасться зробити нового, то всі є щасливі. Ксьонз вмикає вертеп в кінці кожного богослужіння. Найбільше цього моменту чекають діти. Артему в шопці понад усе подобається мініатюрний потяг. Пам'ятаю того разу, що тут були машинки ще. Деяким фігурам вертепу понад 70 років. Нові ж елементи привезли зі Швеції, Польщі, Італії. Отець Кшиштоф каже, шопка – це весь світ у мініатюрі. Маємо і море, і гори, і хуцулів, і царів, і монахів. Так має бути виглядати різдво, щоб ми тим різдвом жили. Крім парафіян, незвичний вертеп привертає увагу туристів. Чернівчанка Тетяна про шопку дізналася з газети. Я взагалі чоловік не дуже релігіозний, але мені це дуже подобалося. Бачу вперше, щоб от таке от було представлено в движенні, і так багато, і так цікаво, і так красиво. У шопці гармонійно поєднані давні біблійні персонажі та сучасні літаки з кораблями. За словами настоятеля, у цьому є символізм. Це такий задум, що Різдво, яке було історичне 2020 років назад, воно є сьогодні актуальне. Христос родиться сьогодні в сучасному світі. Ще один вертеп влаштували при вході до храму. Тут фігури з людський зріст. Розберуть усі інсталяції у костелі святого Архангела Михаїла 2 лютого. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал Інтер, Чернівці.